Ремонт дорожньої інфраструктури триватиме. На апаратній нараді при Сумському міському голові Олександр Лисенко анонсував закладення коштів у бюджеті 2021 року на реконструкцію вулиці Білопільський шлях. Які ще питання опинилися в центрі уваги посадовців? Дивіться далі. Протидія розповсюдженню коронавірусної інфекції і надання якісної медичної допомоги хворим на цю недугу постійно перебуває в центрі уваги муніципальної влади. У міських лікувальних закладах вільними залишаються 63 ліжка для дорослих, усі вони забезпечені киснем, і 93 для дітей. Киснем забезпечені 59. В цілому за минулий тиждень захворіло 2661 мешканець, що на 19,1% більше, ніж попереднього тижня. 2151 хворий був попереднього тижня. Кількість померлих на минулому тижні – 24 особи. Одужало за останній тиждень 765 осіб, серед них 20 дітей та 74 медичних працівники. За дорученням міського голови з метою протидії розповсюдженню COVID-19 комунальні служби міста продовжують дезінфікувати житловий фонд. За минулий тиждень продезінфіковано 339 житлових будинків, це 538 під'їздів. Житловими організаціями 199 під'їздів, згідно договору Департаментом інфраструктури 339. Епідемія коронавірусу впливає і на роботу освітньої галузі. Такі традиційні заходи, як конкурс «Учитель року», учнівські олімпіади, підготовка до ЗНО відбуваються в онлайн-форматі. На сьогодні в садочках функціонує 439 груп, хворіє 28 працівників і на самоізоляції перебуває 168 дітей. У школах на самоізоляції перебуває 17 класів, це 523 дитини, 16 хворіє 14 учнів і 17 педагогів. Департамент соціального захисту населення надає консультації у телефонному та електронному режимі. Громадяни звертаються особисто лише у разі необхідності. Нарахування субсидій, пільг та грошових допомог триває. По зверненням призначення житлової з листопада субсидії нарахування не проводиться у зв'язку з тим, що відсутні дані ще за третій квартал з податкової про доходи. Тому 388 заяв будуть розглянуті після отримання інформації. В обласному центрі не втрачає актуальності і проблема безперебійного транспортного сполучення з віддаленими районами міста. На минулому тижні було опрацьовано питання щодо додаткового транспортного забезпечення Нижнього Піщаного. Питання вирішено. Зараз готується один автобус для виходу по маршруту Центральний ринок Нижнє Піщане. Також від маршруту номер 8 надійшов лист від перевізника СНД «Автотранс», який обслуговує зараз цей маршрут, про відмову від подальшого обслуговування. Зараз опрацьовується питання з усіма перевізниками про можливість заключення договору на обслуговування цього маршруту. Міський голова Сум Олександр Лисенко звернув увагу теплопостачальних організацій на зниження температури повітря навколишнього середовища і зобов'язав відповідальних осіб контролювати ситуацію з теплопостачанням. На тепловий графік, будь ласка, зверніть увагу, у нас наближаються вже морози, щоб ми всі до цього готові, щоб у нас мешканці всі були з теплом і все було згідно температурних графіків, які є у нас в кожному будинку. В обласному центрі продовжує працювати гаряча лінія з підтримки хворих на COVID-19. З 13 жовтня вже надійшло 578 звернень. Найчастіше містян цікавлять питання обстеження, укладання декларацій, уточнення щодо запису на прийом, лікування та госпіталізації.